то, шановні друзі, ви переглянули трейлер до документального фільму «Все буде Дніпро», і автори цієї кінострічки знаходяться у нашій студії. Ще раз нагадаю, це режисер фільму Катерина Стрельченко та Дмитро Панков, оператор і режисер монтажу. Ну що ж, давайте поговоримо про сам фільм. Знову і знову нагадуємо для телеглядачів, що це фільм про батальйон «Дніпро-1». Взагалі, ну, скажімо так, це ваша волонтерська місія, скажімо так, соціальна місія, так мовити, да, відповідно, яку ви вирішили зробити для даного батальйону і розповісти про їхнє життя на фронті. Хто перший, хто був ініціатором з вашого творчого тандему створення даної кінострічки? Фільм волонтерський, він повністю зроблений силами ребят, тут Катіною, моєю, Андрея. Вот. Ну, мы живем в такое время, достаточно сложное, и есть потребность внутренняя быть причастным. Вот. Кто-то помогает деньгами, кто-то помогает оружием, кто-то помогает на законодательном уровне, хотя очень слабо, к сожалению. Вот. Ну, так как мы умеем снимать, вот, нам с Катей пришла такая идея в голову. Мы обратились в штаб национальной обороны города Днепропетровска с предложением поснимать. Вот. А так сложилась ситуация, батальон, точнее уже полк «Днепро-1», им исполнилось один год со дня основания. Ну и как подарунок, да, сняли такой фильм. У вас творча команда, це Полтава, Дніпропетровськ, так би мовити, да? Тут, ну, це ж, звісно, не тільки ви двоє, відповідно, да? Тобто, як це, 50 на 50, тобто хтось половина творчої команди з Полтави, половина творчої команди з Дніпропетровська. Чи як було розподілення? Так, 50 на 50. 50 на 50, так. 3 з Полтави, 3 з Дніпропетровська. Да. Взагалі велика ваша творча команда? Ну, 6-6 людей, да? 3-3-3, да? Ну, давайте всіх вспомнимо, їх дійсно дуже багато. Режисер, оператор, закадровий голос Андрюша Кадук, спасибо огромне. Все на уровне было. Сценарист Лена Аулова. Мальчик, который помог нам с дизайном, то есть он сделал замечательную заставку. И Богдан Петрушко. Да, и мы наложили титры на музыку полтавской группы «Трансформер». Угу. Так. Видно, все-таки Полтава сделала свой вклад. Да, немаленький. Дмитру особливо подяк. Да, за це. Давайте про сам фільм. Як відбувалися саме зйомки? Коли ви це робили? Тобто, ну, під час чого? Це бойові дії, там, мирний час, як відбувалися знімальний процес? Часть зйомок була зроблена в Дніпропетровську, в штабі національної защити, потім ми поїхали на полігон, там з ребятами общались. І, звісно, найінтересніші кадри ми привезли з зони АТО. Там ми були около 3 днів, базувалися в Артемовську. І там вот произошло самое интересное. Наверное, если бы не было этой поездки, и самого фильма бы просто не было. Тут у нас, на нас війна дивиться із того боку екрану. Да, ми, ми на неї дивимося, да. І вона на нас дивиться. Да. Да. Ми довго насилували командування полка, щоб нас відправили в зону АТО. Тому що вони боялись, понятно, відповідальність і прочее. Ну, в итоге удалось, тому що психологічно людей за короткое время расположить к себе, и чтобы они не шаблонные какие-то фразы выдали, да, а что-то интересное. Опять же, чем еще этот фильм ценен, кроме внутренней цензуры нашей, да, вот как мы оцениваем эту ситуацию, нам, у нас не было ни финансистов, ни каких-то других людей. Да. Поэтому мы делали так, как мы видели. И, ну, он немножко отличается от официальной позиции СМИ наших. Тобто там, як ви кажуть, да, показали все, що насправді відбувається. Тобто воно не проходило якусь цензуру. Тобто це все-таки фільм для широких екранів. Ну, знову ж таки, це відбулася вже презентація в Дніпропетровську на великому екрані. Да. Я до чого підводжу, да, потихеньку. Яка була реакція, власне, тих, хто, знаєте, я так завжди дивлюся, да. Не той, що ось там, а ті, що трошки нижче, да, відповідно. Не скромно самим себя хвалить, но практически полный зал был, людей было очень много, и, конечно, меня тронуло то, что нам аплодировали стоя. Вот было очень приятно, и видно, что люди, вот я просто прислушивалась к реакции зрителей, да, понятно, как режиссер, мы переживали, как, какая будет реакция. Люди смотрели вот с интересом, потом мы расспрашивали, то есть мнения положительные, безусловно. Мы, конечно же, не можем угодить всем, были какие-то мнения против, но в большинстве своем фильм понравился, он вызвал эмоции и он заставил задуматься. Да, эмоции – это главное. А сами бійці, как реагували?
самі бійці. Да, то правда для них, ну, от воно співпадає з тим життям, яке в них без екрану. Ой, мнения були різні, не буду обманувати, мнения були різні, но Дим, як ти вважаєш? Да, фильм понравился, но были, возможно, какие-то небольшие обиды, кого-то больше сняли, кого-то меньше. Опять же, к нам подходили ребята из других подразделений, там из 25-й бригады, из 22-й. А почему вы вот снимаете только добровольческие батальоны? А почему вот в СУ не приходите и прочее, прочее? То есть есть потребность людей, люди же там воюют не за деньги, не за славу, не за ордена или еще. И оценка ихнего труда, ихнего подвига, пусть это, может быть, пафосно звучит, для них это очень важно. Чтобы их помнили, чтобы их ценили, чтобы они говорили. Поэтому вот какая-то такая зависть, но она не черная, она вот. То есть они подходили, обращались, и есть в проекте несколько уже, я так думаю, будет еще фильмов, возможно, и про другие подразделения. У меня запитание до вас обох. Війна до фільму, да, війна після фільму, тобто сприйняття саме тих подій, які відбуваються на Сході. Відбулися якісь внутрішні зміни у вас? Ну, вона просто стала реальною. Вона перестала бути якими-то новостями в інтернеті. Вона приблизилась дуже сильно. На самом деле, ну, кажется, що вона далеко, але це не так. Війна дуже близько, і ти неожиданно совершенно попал внутрь вот этого всего, того, что происходит, о том, что, о чем ты слышишь вот с экрана телевидения, о том, чем ты читаешь в интернете. Но это был своего рода, конечно, стресс, шок, вот, разрушенные дома, война в глазах людей, война вот в этих очередях на блокпостах, вооруженные люди. То есть, ну, конечно, конечно, сознание, наверное, изменилось. Сейчас такое информационное пространство, мы, в принципе, за любым событием можем следить онлайн, да, то есть чуть ли не реально. Те же события в Киеве, революция гидности, вот война, то есть боевые действия, и многие люди это воспринимают как кино, как компьютерная игра. Утром включил, новости почитал, флажки переставил, а когда ты попадаешь в реал, вот, ну, я вот уже рассказывал и все равно повторюсь. Мы в Артемовске базировались. Город небольшой, чистый, очень аккуратный. От Полтавы, скажем так, почти ничем не отличается. Он уютный. Да. Немножко больше людей в военной форме. Когда-никогда проедет военная машина. И буквально 15-20 километров разрушенные дома, взорванные автобусы, кровь, страдания и прочее, прочее. И такой сюрреализм, конечно, очень, очень сильный. Скажіть, будь ласка, знову ж таки повторюся так, дійсно відбулася презентація у Дніпропетровську. Хотілося б побачити цей фільм, зважаючи на те, що половина творчої команди саме з Полтави, хотілося б побачити фільм у Полтаві. Я дивлюсь, не знаю, на кого дивитися, да, на режисера чи да. Хотілося, щоб це відбулося. Йде робота, намагаємося договоритися з Конкорд кіно. К сожалению, в Полтаві, так виходить, залишився один-єдиний кінотеатр, по большому счету. Вот, узурпировал. Есть у нас с ними положительный пример. В прошлом году мы показывали другой документальный фильм. По поводу этого фильма пока не получается. Если не получится с «Конкордом», ну, будем искать другие площадки. Возможно, не настолько большие, какие-то немножко меньше, но обязательно покажем. Когда это будет, сообщим дополнительно. Так, відомте нам обов'язково, щоб ми занонсували для наших телеглядачів, які я так скажу, пафосно, мають побачити. Так. Мають, ні, правда. Да. То маємо ми бачити, маємо бути ближчими до цих подій, тому, як Катерина сказала, війна зовсім поруч. Так, дійсно. Ну що ж, чесно кажучи, знову і знову, це у нас продовження вже цієї теми, ми просто сьогодні зранку розпочали вже спілкування з волонтерами, у нас, власне, ця тематика продовжиться, ми іноді до неї повертаємося, так мовити, да. Не треба про неї забувати, вона є. Але в будь-якому разі, ми вам бажаємо, щоб, знову ж таки, якщо є потреба в цьому, да, є попит, то нехай ваша соціальна позиція така, і далі ви будете знімати подібні фільми, це у вас вдається, нехай. І ми, знову ж таки, дякуємо, що ви завітали сьогодні зранку до нашої студії. Дуже приємно вас бачити, особливо вас, Катерину, що ви завітали до нас із Дніпропетровська. Мабуть, всю ніч їхали, так? Нагадаємо, що сьогодні в нас в гостях були Катерина Стрільченко, це режисер документального фільму «Все буде Дніпро», та Дмитро Панков, оператор, режисер монтажу цього ж фільму «Все буде Дніпро».